У ЗМІ з'явилася інформація, начебто росіяни готують великий наступ на Харків. Тим часом експерти з НАТО вважають нереальним перехід російської армії до наступу в Україні в найближчі місяці. Про це начебто заявив журналістам у Брюсселі високопосадовець Альянсу, що спілкувався, звісно ж, на умовах анонімності. За його словами, у цьому оборонному союзі не бачить ані здатності, ані підготовки до нападу з боку Російської Федерації. А якою тактична ситуація є зараз, видається малоймовірним, що Росія навесні зможе розпочати значну наступальну операцію, заявив представник керівництва НАТО. Ключовою умовою для значного розширення плацдарму від Росії вважають проведення мобілізації в обсягах, які набагато більші за ті, що є станом на зараз. У НАТО кажуть, цей процес потребує часу і наразі не є запущеним. Для того, аби підтримувати серйозний наступ, Росії знадобилося провести хвилю мобілізації, але Путін не хоче цього робити напередодні виборів. І хоча прихована мобілізація відбувається, ми це бачимо, але вона не дозволить розпочати справді серйозний наступ упродовж весни, переконаний посадовець. Представник НАТО наголосив, що це не суперечить активізації бойових дій на окремих ділянках фронту. На думку НАТО, Російська Федерація свідомо обрала саме такий шлях. Буде фокус на символічних невеликих операціях, на кшталт того, що відбувається в Авдіївці, але стратегічного наступу ми не чекаємо, підкреслив він. У НАТО зараз не мають інформації, чи не розпочнеться мобілізація після виборів, що свідчитиме про початок підготовки до подальших дій. Готується чи ні, є країни, які тверезо оцінюють загрози від Російської Федерації. Наприклад, Латвія, як інші балтійські країни, зводить бункери на кордонах. Це має захистити країну від можливого нападу Росії та Білорусі. Міністр оборони Латвії Андріс Спруц заявив, що захист кордонів є важливим завданням для усіх прифронтових країн. Він підтвердив, що країни Балтії мають плани укріплювати власні кордони від нападу з боку Російської Федерації та Білорусі. Про це Спруц повідомив після прибуття на засідання міністрів оборони в штаб-квартирі НАТО напередодні. Латвійський очільник Міноборони каже, що його країна підписала угоду із литовськими та естонськими колегами про координацію діяльності з укріплення лінії оборони. Він також додав, що кожна країна, звісно, має свої конкретні плани. А я нагадаю, з метою зупинити потенційний наступ росіян, Естонія зведе 600 бункерів. У Міноборони пообіцяли, що це ніяк не вплине на ландшафт, а в мирний час споруди можна використовувати як підвал для картоплі. Військові вважають, що у разі нападу росіян бункери допоможуть виграти час, затримати ворога на кордоні і дадуть можливість союзникам прийти на допомогу. Споруди будуть непогано обладнані і мають витримати пряме потрапляння снаряду калібру 152 мм. Тож естонські військові будуть захищені від ворожого вогню та уламків снарядів. Кожен бункер розрахований на 10 солдатів, там є і спальні місця. Звісно, самими бункерами годі затримати ворожу армію, тому якщо Росія нападе на НАТО, військові розгорнуть так звані зуби дракона, танкові загородження, міни і інші загородження із колючого дроту, тобто більш серйозний захист. Ну, загалом, мені так здається, є ще одна порада – це купляти FPV-дрони, але сподіваємося, того нападу не буде, хоча бачимо, історія українська навіть показує, що підготовка зайвою точно не буде. Ну, але раз ми вже про це заговорили, про безпілотники продовжуємо далі, адже країни-союзниці України планують передати для наших сил оборони 1 мільйон дронів. Передача безпілотників відбуватиметься у межах дронової коаліції для України, до якої війде низка країн, очолювана Великобританією та Латвією, повідомив напередодні генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він стверджує, що 20 союзників з Альянсу домовилися і про створення коаліції з розмінування. Коли саме планують розпочати передачу дронів та які саме країни долучаться до ініціативи, генеральний секретар не озвучив. Проєкти із надання дронів запустять коштом пакета на 200 мільйонів фунтів стерлінгів, оголошеного у січні. На ці гроші країни планують закупити FPV-дрони для української армії. Європа хоче бути самостійною у військовому плані, але подивимося, що нам покаже час. Дуже сподіваємося, що ось ці укріплення, про які говорили безпосередньо балтійські країни, вони не знадобляться. І будемо сподіватися, що загрози глобальні зрозуміють також і серед американського політикуму, який намагається спекулювати допомогою для України, Ізраїлю і Тайваню. А я нагадаю, що ці 3 країни, зокрема наша, потребують цієї допомоги буквально критично.